За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую, вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з того цвіту, дивуються, не знають, де діти? Скажи мені, мій братику, королевий цвіт, я не знаю, моя сестра, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личинка лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди. Будинок спалили, а мене, не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою, та ще й реготались. Жиди навіть нечисті й на мене плювали. Отаке-то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тим, а весною проросла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселив. Зимою люди, боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. Дівчата заключались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи мені, мій брате, королевий цвіт, нащо мені Бог поставив цвітом на сім світ? Щоб людей я веселив, тих самих, що вбили мене й матір, милосердий, святий Боже милий. Заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білий, пониклий личинку лілей. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здраві є, во спасенні є, сотвори, Господи, многая літа, во здраві є.